Традиційно 9 травня в Україні відзначають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Без уваги загальнодержавне свято не залишилось і цього року. З отриманням усіх карантинних обмежень у Прилуках, у сквері Вічної Слави, пам'ять про героїв вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу. Квіти пам'яті майоріли у руках кожного представника Прилуцької міської ради. Натомість у ветеранів головною окрасою залишаються медалі за героїзм та перемогу. Сьогоднішній день, що приніс нам перемогу першотравневими днями, весняними днями, це велике свято, особливо для людей старшого покоління, для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Дійсно, це свято із сльозами на очах, але це сльоза радості за ту велику перемогу, яку здобув наш радянський народ у цій війні. Також це і сльози печалі, бо багато загинуло по дорогах до Дня перемоги. Я син фронтовика. Мій батько загинув на Курській дозі, старший брат, захищаючи Ленінград. Їхня пам'ять для мене, так як і для і всіх, хто загинув на війні, для мене священна. Друга світова війна стала найбільш кривавою в історії людства. Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, а також усіх жертв. Ми повинні пам'ятати, бо пам'ять – це велика сила, яка веде нас до перемоги. Про це ми повинні завжди пам'ятати. І поки ми це пам'ятаємо, ми будемо вільні, щасливі і будемо жити в незалежній Україні, яку ми понад усе любимо.